На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті. Кулінарію я займаюся в першу чергу тому, що я надзвичайно люблю людей. Я вважаю, що ні через що так близько ми не можемо наблизитися ні до тіла, організму, загалом людини, ні до душі, як через їжу. Тому їжа – це для мене інструмент, завдяки якому я передаю свою любов до людей. Пляцки чи пляцки? Пляцки? Чи пляцок? Ні, пляцки або пляцок. Пляцки. Пляцок. О, що його, наприклад, ніколи не подають до столу цілим. Ніколи. А як приносять? На кльоші. Дивіться, оцей кльош – це старовинний. Оце ж він, в принципі, від моєї бабусі. Маленькими шматочками нарізають. І викладають на оцей кльош. Ви поставили на кльош, і кожен так раз і обернув. Раз і оберну, і там такий розріз. Такий і такі всі. Як? Тобто мистецтво в цьому розрізі, в цій красі. Ну, це основне. І смаку. Так. Ну, там має бути поєднання смаку і от цього красивого розрізу. В першу чергу ми їмо очима, бачимо страву здалеку, потім ми вже на нюх сприймаємо її, і тільки потім наші рецептори в роті вже спрацьовують. Кухар – це дизайнер, це художник, це 100%. Сама перша моя згадка про пляцки, яка мене здивувала, це у 5 років ми поїхали до своїх родичів, і вони спекли 5-6 різних видів пляцків, і це перше, що розібрали зі стола, перше. І люди почали переписувати рецепти, і я зрозуміла, це потрібно. Ми сьогодні будемо готувати пляцок «Ранкова роса». Це є мій авторський пляцок. Складається він із сирних кульок, двох видів тіста – шоколадного та ванільного, і все печеться разом, у нас буде красивий зріз от крапельки роси. Розпочнемо готувати спочатку із макових кульок, оскільки ми їх будемо відправляти у морозильну камеру на 30 хвилин. Мені треба допомогти вам? Можливо, зараз. Я ж руки вмію готувати, чесно. Так, я знаю. Спочатку спілкування в мене був такий дуже скептицизм наповнений, здається, спіч. Але з часом я побачив, як вона працює, як вона детально з грамами, детально з оцими візеруночками. І це цікаво. Я зробила свій перший рецепт десь приблизно 5-6 років з книжки Дар'ї Цвек. І я, оскільки в інтернеті різних рецептів бачила, але я пам'ятаю саме той момент. Навіть на якій сторінці цей рецепт цього печива. У мене дуже велика бібліотека кулінарних книг. Я можу їх не читати, не вчитуватись в рецепти, а просто перелистувати сторіночки, торкатися, нюхати, дивитися на картинки. І це те, що надихає. Тобто книжка – це щось таке особливе. Скільки книжок написали? Ну, чесно кажучи, 35. І коли у вас час на це вистачає? Ну, це за 10-11 років вже. Потрібно бажання, час є завжди. Значить, ми змішуємо і додаємо кокосову стружку. Нам треба сформувати рівно 24 кульки. І це приблизно 17,5 грамів, наскільки я добре розрахувала. Як тільки з'являється на ринку дешеве, щоб доступне було, кокосова стружка, відразу тут же, буквально через місяць, вона появляється в пляцку. І якась господиня тут же його застосувала. У вас є якась конкуренція між господинями? У нас не просто конкуренція, у нас шалена конкуренція. Перше пекли пляцки, це були весільні господині. Секрети оцих пляцків зберігалися на ціну золота. По смаку пляцку визначали, чи вони запросять цю господиню на своє весілля своїм дітям, чи все відворот-поворот. Ну що, це в холодильник? Це ми не просто в холодильник, ми відправляємо в морозильник. Ага. Тобто вони мають стати дубовими. Це дуже творча робота. Тобто, ну це як написання пісні, цей, наприклад, пляцок «Галицька вишиванка», це мій авторський пляцок. І я думала над тим, як зробити цей розріз, щоб він був у вигляді вишиванки цілий рік. Я думала, яким чином так зробити, щоб не використовувати штучні барники. У нас на Пасху всі одягають вишиванки. І оцей пляцок, галицька вишиванка, я присвячую своєму місту. Так, варимо крем. Змішати 400 мл молока,
цукор 75 грамів. Ванільний пудинг – це такий характерний для галицької випічки інгредієнт. У нас має діти до кипіння, прямо кипіти. До першого бульку. Так, так. І проварити 30 секунд. Ми збили масло до пишного стану, до побіління. Потім по одному ми додавали яйця. Ми і після... це... Ми з міксером. А, ну добре. І далі додавали сметану. Пляцки – це така страва, яка поєднує в собі велику кількість інгредієнтів. І тому треба обирати борошно, яке створене з якісної пшениці. Тісто з такого борошна не попливе, буде тримати форму, і результат буде саме такий, який вам треба. А тепер переходимо до тіста. Нарешті. Кожне тісто має свій характер. Одне тісто любить, щоб в холодній кімнаті його робили. Друге тісто любить, щоб всі продукти були прогріті до кімнатної температури перед тим, як з ним працювати. Третє тісто взагалі любить, щоб його то в холодильник, то з холодильника. Невдач було багато. Чому? Це через незнання технології замісу, припустимо, чи пісочного тіста. Насправді, от такі молоді господині, вони ще того не знають. І мені не вдавалося. Розділяємо тісто на дві частини. До однієї половини ми додаємо какао. Так. 50 мл молока. Тому що ми будемо викладати біле тісто і зверху тоненьким шаром оце чорне, шоколадне. Далі заморожені кульки ми втоплюємо у це подвійне тісто. І відправляємо у духовку приблизно на 35 хвилин. Так, головне попасти по кулькам. Посередині кульки. Ну що, думаєте так? Я думаю так. Можна? Спробуємо. О, супер. Це дійсно витвір мистецтва. Я добре придивлялася, у кожного з вас руки ростуть з плечей, а не з іншого місця. Тобто кожен з вас може усе це зробити.